Цьогоріч за звання найкращих в Україні змагаються 44 більярдисти. За столом схрестять кої і юнаки, і дівчата. Саме складне – це розпочати і всіх якби в тонус привести спортсменів, щоб вони відповідно були по формі одежди, виконували всі требування, соблюдали правила. Самий перший день, він самий трудний сюди. Цей турнір є традиційним, ми завжди його проводимо кожен рік в рамках національного календаря з білярдного спорту Федерації спортивного білярду України. Приймають участь 44 учасника, в нас представлено 11 регіонів України, хмельницька команда має склад 8 чоловік. І це найчисельніша команда нинішніх змагань. Серед них і 16-річний Олександр, котрого поміж себе спортсмени називають темною конячкою. Він у більярдному спорті лише 4 роки. Багатьма медалями похизуватись не може, але вже встиг обіграти чинного чемпіона світу. Там була дуже сильно напружена гра. Я вийшов, грав з теперішнім чемпіоном світу, серед юнаків. Виграв нього і потім досить легкій боротьбі виграв і зайшов в фінал. І там вже програв, тому що не витримав. А от Віра – справжня українська королева більярду. Цього року дівчина завоювала найвищі нагороди усіх змагань, які проводились в країні. Та зізнається, конкурувати з чоловіками і досі важко. Ще до сих пор непривично. Все-таки і вже 6 років займаюся, але все одно, коли мальчики там бачать, що ти граєш в більярд, все одно вони ще думають, що слабе, там тяжело з ними. Мальчики все-таки посильніші, ніж дівчатки, є можливість отримати досвід. Більярдні баталії у Хмельницькому триватимуть 3 дні. Тоді і визначаться нові чемпіони України. Тетяна Присикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.